Сьогодні будемо прокладати електричний дріт в стіні. Звичайно, якщо у вас є штроборіст, то це завдання буде нескладним. Але як бути, якщо під рукою немає необхідного інструменту? Вихід є, і наразі про нього розповімо. Вадиме, як ми будемо штробити стіну? Штробити стіну ми будемо з допомогою болгарки з кругом по бетону і перфоратора. В принципі, нічого складного і можемо спробувати. Але спочатку, напевно, треба розмітити стіну. Я маю рацію? Так, звісно. Так, і шов будь акуратні, і роботи, в принципі, проще. Краще це робити за допомогою рівня, аби штроба була чітко вертикальною або, якщо треба, горизонтальною. Ми розмітимо дві лінії на відстані кількох сантиметрів. Фронт роботи визначено, переходимо до брудних процесів. До речі, якщо ви прокладаєте тонкий дріт, то штробу можна зробити болгаркою одразу з двома дисками. В нашому ж випадку дріт дещо більшого діаметру і потрібен інший метод. Тож приготуйтесь, буде багато пилу. Захисні окуляри та рукавички. Не забувайте про техніку безпеки роботи з болгаркою. Якщо обсяги роботи у вас великі, то радимо скористатись ще й респіратором. Пропил робіть глибиною не більше 5 сантиметрів, цього вистачить. Коли борозни готові, вичищаємо між ними зайву цеглу перфоратором в режимі відбійника. Таким чином формується штроба. Наша штроба готова і, в принципі, тут можна буде ставити розетку. Але наша задача полягає в тому, аби закріпити цей дріт в штробі. Робити ми це будемо за допомогою ось таких от кліпсів. Для цього просвердлюємо всередині штроби декілька отворів та фіксуємо дріт. Все, наразі у нас один брудний процес замінюється іншим. Штробу треба закрити. Для цього підійде будь-який будівельний розчин, шпатльовка або штукатурка. Ми використовуємо для цього звичайний сатин-гіпс. Він прекрасно підходить для таких функцій. Ось і все. Наш дріт в стіні. Лишилось почекати, поки шпатльовка висохне, і можна штукатурити стіну. Дякую, Вадиме. Ну, а вам гарного ремонту.